Росія вже стала світовим лідером за кількістю накладених на неї санкцій, упевнено і з величезним відривом випередивши Іран та Північну Корею. Російська економіка летить в прірву, але оскільки Кремль продовжує війну проти України, Захід теж не зупиняється. Цього тижня ЄС повідомив про шостий пакет санкцій, серед іншого – від міжнародної системи банківських переказів SWIFT відключать 3 російські банки, зокрема найбільший в Росії Сбербанк. Ну і Європа нарешті погодила нафтове ембарго. Щоправда, від російської нафти відмовлятимуться поступово до кінця року. Для Угорщини та Словаччини, які дуже залежні від цієї сировини, термін довший. Ось така дерусифікація по-європейськи. Ну, а в Україні, до речі, зараз теж триває своя дерусифікація, адже чимало діячів, яким у нас встановлювали пам'ятники та називали на їхню честь вулиці, вірно служили Кремлю або були відвертими українофобами. Катерина Павловська розкаже, кого відправлять на звалище історії і чому це так важливо. Геть з України руський мир накрасили. Як ми обезголовлюємо російський імперіалізм від письменників до генералів? Пам'ятник Жукову, це ж його вираз бабою, що мерзла. Що не так з Пушкіним та Булгаковим? Він був чистої води солдат імперії. А також з могилами воїнів-визволителів та монументами російсько-українській дружбі. Ніби то існує якась дружба народів. І як усе це на перший погляд безневинне російське мистецтво привело у наш дім окупантів? Третя вулиця Строїтелей, дом 25, квартира 12. Колись однаковим радянським містам був присвячений цілий фільм «Іронія долі». І ніхто тоді навіть не замислювався, чому будівельникам або, наприклад, водникам були присвячені стільки вулиць. А погрудний бюст Пушкіна стояв ледь не в кожному великому місті разом із Леніним та іншими діячами революції. Усе робилося з чіткою метою – визволичити усе російське і принизити інші народи, які були частиною двох імперій – спочатку російською, а потім радянською. Декілька хвилин роботи бензопилкою від радянських, а тепер вже і російських символів в Україні лишається ледь помітний слід. Анексія Криму, окупація Донбасу і згодом повномасштабне вторгнення красномовно продемонстрували. Росія використовує комуністичне минуле, російську мову і маячню про єдиний народ як зброю. Але, як виявилося, не лише це. Російське мистецтво та наративи про дружбу народів теж зіграли свою фатальну роль. Радянська влада взагалі поширювала наратив стосовно того, що є один єдиний совєтський народ, який об'єднує всі інші. І лінія зводилась до того, щоб всі ці національні мови і національну ідентичність стерти і виробити одну єдину націю. Націю совєтських людей. Але ж це радянщина, скажете ви. До чого тут Толстой, Горький та Пушкін? Справа в тому, що диявол криється в деталях. Радянському народу створювали своїх правильних кумирів із начебто одним спільним корінням. Усі нібито рівні, але росіяни завжди були чомусь рівніші. Більшовики прийшли до влади в листопаді 17-го року, а вже у 18-му році Ленін пропонує план монументальної пропаганди. Тобто по всій країні розставляти пам'ятники нашим людям, своїм людям. То хто ж свій, а хто чужий у наших підручниках, на наших вулицях та станціях метро. Для чого ви відтираєте її? Щоб видно було, кого побіділи. Ця постать, здається, викликала найбільше суперечливих думок. Навіть в Ужгороді, на Закарпатті. Де Пушкін, а де політика? Главою літературного департаменту Сталінської імперії, Сталінського СРСР, Пушкін був призначений в 1937 році
Це було століття його смерті. Ну, моя бабуся це ще пам'ятає. Тобто той Пушкін був з кожної праски. Значить, абсолютно всі без винятку, вся країна читала Пушкіна. Так звана Пушкініада розпочалася, коли в країні вирував час сталінських репресій, терору. Талановитих українських митців розстрілювали, тавруючи націоналістами. А на вулицях міст з'являлися однакові монументи і бюсти росіянину Пушкіну. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лирой пробуждал. Його називали ліриком, насправді ж поет був імперіалістом. Оспівував російських царів і їх генералів, хто вже за тих часів створював псевдореспубліки, наприклад, на Кавказі. Він створив гімни людям, які завойовували Кавказ. Був такий царський генерал Петр Котляревський. Пушкін пише про нього так: «Твой ход, как чорна зараза, губил, нічтожил племена». Оця апологетика була настільки відразливою, що навіть друзі Пушкіна, серед них був князь В'яземський, написав такі слова, що Пушкін оцими рядками закривавив свої вірші. У своїх листах він писав, що російська мова має перевагу над усіма європейськими. До України взагалі не мав жодного стосунку. Тож навіщо нам його бюсти по всій країні? Таврував українську мову й інший письменник, який служив вже не царю, а радянським катам. Його іменем і досі названі десятки вулиць по всій Україні. Ну, з Максимом Горьким була найзнаменитіша історія. Було вирішено видати його книжку «Мать». Він тоді виступив з образливим абсолютно листом. Ну, неймовірно, це хамський, можна сказати. Він сказав: «Зачем же мене переводити на малоросійське наречие?» Нічого не нагадує. Саме з такого приниження України, її мови та народу і возвеличення усього російського і почалася агресія. Лише нещодавно пам'ятник письменника демонтували у Вінниці. Парк його імені досі лишився у Харкові. І саме на це місце прилітають російські ракети. Ось така зла іронія. Антиукраїнські настрої мав і популярний містик Булгаков. Приміром, у творі «Дні Турбіних» він висміював українську мову, а письменниця Оксана Забужко наводить приклад 16-го розділу «Білої гвардії», що майже увесь просякнутий ненавистю до України і українців. Саме цей твір Сталін в театрі дивився 15 разів. І те, що Булгаков в багатьох інших творах сатирично висміював Радянський Союз, не заважає. Жало йому зневажливо ставитися до України. Це текст чистої ненависті, оцей весь 16-й розділ. Це не якісь окремі українофобські висловлювання. Він був українофобом. Він був українофобом, він був антисемітом. Ну, що ви хочете? Ну, син синодального цензора, самодержав'я, православ'я, народність. От він був чистої води солдат імперії. Суперечки щодо знесення пам'ятника Булгакову у Києві точаться вже другий місяць. Були українофобські висловлювання і у російського письменника Льва Толстого, який називав українську націю нещасними та нікченними хохлами. Іменем цієї людини лише в столиці названі вулиця, площа і метро. Радянській владі було вигідно пропагувати комплекс меншовартості українців так, аби ніхто не помітив. Фасадом цієї політики були не лише російські письменники, а й чисельні пам'ятники так званої російсько-української дружби. Це одна з ключових ідеологем російського імперіалізму, про те, що нібито існує якась дружба народів, особливо дружба між українцями і росіянами, і вся українська історія суддів зводиться, що все, що українцям насправді треба було протягом століть, це об'єднатися з росіянами, жити в одній державі. Ця ідея була вкладена і у знаменитий монумент, демонтований у столиці минулого тижня, де на перших позиціях дружба робітників
А за ними знаменита Переяславська рада, яка теж шляхом підмін і маніпуляцій стала радянським символом. Той же Богдан Хмельницький, який війшов в совєтський національний пантеон, все його життя зводилося до Переяславської ради. Ніби все гетьманство, створення козацької держави, національне повстання, його головною ціллю ніби було лише об'єднання з Росією. Пам'ятники і парки так званої дружби народів наче гриби зростали і в інших республіках. Зараз же знайти їх можна, наприклад, у Мінську, Астані та Грозному, які Росія вважає своєю зоною впливу. Їм було важливо показати, що це не було силове захоплення тих чи інших територій, що це виключно здійснювалося волею народу. В радянські часи цій меті служили інші пам'ятники – так званим воїнам-визволителям Другої світової. Вони влаштовували істерики, коли намагалися демонтувати пам'ятники в Трептовому парку, там, наприклад, в Німеччині. От, чи коли влада Чехії зняла, прибрала окремі пам'ятники, вони дуже ретельно дивляться за тим, щоб ці пам'ятники ніхто не прибирав, тому що таким чином фіксується їхня присутність там. Ось ця присутність, схоже, і є для росіян головною метою, навколо якої влаштовують щорічне так зване «Побєдобєсіє». І за допомогою акцій подібних безсмертного полку роблять із радянських солдатів ледь не святих. Процес вигнання нацистів часто супроводжувався страшними воєнними злочинами, які нагадують те, що зараз чинять російські солдати на українській території. Те, що робилося в Східній Європі, особливо в Німеччині, весною 1945 року масові зґвалтування бо цивільного населення – це очевидні воєнні злочини. Ставлення до власних солдат теж, схоже, повторюється і в російських генералів. Баби ще нарожають, казав колись кривавий маршал Жуков, який масово вів на обій гарматне м'ясо, так само, як це нині робить Путін. Пам'ятник Жукову лише нещодавно демонтували у Харкові. У Другобичі прибрали вічний вогонь. Щоб усвідомити, наскільки між нами та росіянами величезна світоглядна прірва, варто подивитися, що агресори роблять на окупованих територіях. В той час, коли ми намагаємося будувати власне майбутнє, вони знов намагаються затягнути нас у болото свого минулого. У захоплених Генічеську та Каховці повернули пам'ятники Люмпену, Леніну. Це театр абсурду натуральний. З одного боку – палаци, олігархи, мільйони і мільярди, а з іншого боку Ленін, у якого був там один костюм, одне пальто. Тому що в них така мішанина, тобто от все, що неможливо там, ну неможливо поєднати більшовиків з серед, а вони це роблять, бо для них це частина їхньої імперської історії. Про нинішніх рашистів-імперіалістів можна сказати, за що боролися, на те й напоролися. Адже викорінення усього радянського та російського з України – це прямий наслідок їхньої агресії. І під каток знищення неминуче потрапить усе, що нас так чи інакше пов'язує з росіянами. У столиці планують демонтувати 60 монументів та меморіальних дошок, перейменувати 500 вулиць та 5 станцій метро, таких, наприклад, як Берестейська та Мінська. Бо з білорусами нам тепер теж не по дорозі. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».